перерозподіл бюджету. Підтримали. Як голосували депутати за вільний залишок грошей з минулого року. Декламували твори Остапа Вишні. Щоб ти вийшов на цю сцену і доніс глядачу, і те, що в тебе є на душі. Студенти боролися за звання кращого читця. Виставка розписних хусток. Робота печатається на шолке з помощью большого цифрового, можемо так представити, як большой цифровий принтер. У Сумах відкрилась експозиція шовкових аксесуарів. Продовжуємо ефір телеканалу «ЮАСУМИ» свіжим випуском новин на часі. Вітаю вас! Вчора ввечері на Світлодарській дузі від пулі снайпера помер доброволець Андрій Кривич, позивний «Діллі». Хлопцю було 19 років, він уродженець Конотопу. Входив до складу Національного визвольного руху «Правий сектор». Це була його друга ротація. Він був ідеалістом та максималістом. Коли розпочалась війна, він розповідав про те, що в нього було думки йти захищати свою країну. Він постійно рвався на схід. Остання його поїздка, якраз ми перебували на сході, він зателефонував і сказав, що він збирається поїхати туди в якості волонтера, буде займатися аеророзвідкою. Ми так і не побачилися, наша була з ним остання телефонна розмова. За словами Сергія Супруна, загиблий навчався у Сумському педагогічному університеті, мріяв стати військовим психологом. Поховання планують у п'ятницю у місті Конотоп. Розподілили вільний залишок. Сьогодні депутати проголосували за те, куди підуть 118 мільйонів гривень, що не використали торік із сумського міського бюджету та державної субвенції. Подробиці у сюжеті. На сесії депутати не обговорювали, куди перерозподіляти кошти. Все узгодили на депутатських комісіях. Єдиний, хто взяв слово – депутат Володимир Чепік. По його пропозицію не враховували під час обговорень. Просив гроші на премії тренерам спортшкіл. Щорічну грошову винагороду з 10% до 100% і також призначити їм премію до Дня фізичної культури та спорту. Умови оплати праці, що тренерів, що ПЕК-працівників, що працівників галузі охорони здоров'я, вони визначаються одною постановою – 1298. Ну, от зараз ми зробимо преференції тренерам, але залишимо на тому же рівні заробітну плату педагогів. Вони йдуть по тій же і працівників охорони здоров'я. У підсумку цю пропозицію депутати не підтримали. Голосували в цілому. З 35 присутніх у залі депутатів 27 підтримали проект рішення. 8 не голосували. Фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода» підтримала проект рішення щодо бюджету, оскільки наші пропозиції були враховані. Шкода, що багато пропозицій інших представників депутатів не були підтримані, ми їх підтримували. Бюджет не резиновий, але в цілому нас влаштовує. Протягом 2 місяців ми працювали з департаментом фінансів, і більшості наших пропозицій були враховані. Більш того, на мій погляд, такі дуже важливі принципові речі щодо підвищення окладів заробітних плат освітян, щодо формування бюджету на нову українську школу. Ми підтримали. Зауваження і заперечення завжди є, не завжди вони приймаються, але, як це на українській мові, сторонник того, щоб по кожному питанню розбиратися і щоб бюджет це була окрема погоджувальна рада. Тому що коли голосується все, то дуже важко сперечатися. Да, у нас були там питання і по електроавтотрансу, були питання і по другим пунктам, але ж коли воно голосується в пакеті, то сперечатися, я як депутат уже з стажем, я розумію, що це безполезно. Всі підтримали. Ну, ви бачили по голосуванню, весь зал підтримав, 27 було за розподіл вільного залишку. Були згодні з пропозицією виконавчого комітету. Відповідальність за використання бюджету лежить на
плечах виконавчих органів влади. Моя особиста думка, дуже добре, що залишився такий вільний залишок, а не більший. У нас бюджет формується не депутатським корпусом, а в якихось незрозумілих кабінетах, не прозоро, не публічно і не без участі депутатського корпусу. Пропозиції наші в котрий раз проігнорували. І я ще хотів би додати, що в принципі вільний залишок, який зараз розподілявся, це взагалі негативне явище, бо в 2018 році на ці самі 100 мільйонів гривень можна купити менше, ніж можна було купити в 2017. Якщо ви це помножите на індекс інфляції, получиться десь приблизно 14 мільйонів, місто втратило. Вільний залишок у нас завжди залишається, в цьому році він найменший, мабуть, за всі 4 роки, що я працюю. Да? І ви ж бачите, що вільний залишок ділився, якраз пройшли всі пропозиції через комісії, затвердження планово-бюджетною комісією. Катерина Гладенко, Владислав Бурнаков. На часі новини. Голова фракції «Самопоміч» у міськраді Олександр Зименко від коментарів нам відмовився, бо вважає наш телеканал нібито заангажованим. Нагадаю, всього перерозподілили 118 мільйонів гривень залишку 2017 року. П'ятірка найбільших сум за напрямками має такий вигляд. Близько 42,5 мільйонів гривень – управлінню капітального будівництва, на ремонти доріг і комунальних установ. Майже 18 мільйонів – комунальному підприємству «Електроавтотранс» на компенсацію пільгового проїзду. До 15 мільйонів – департаменту інфраструктури на самоплинний колектор, лічильники води для теплопунктів, для спецкомбінату. Управлінню освіти – близько 15 мільйонів, медицині – близько 8 мільйонів гривень. Засудили до 4 років позбавлення волі. Мова йде про чоловіка, який планував вчинити терористичний акт на одному з військових об'єктів Сум у День Збройних сил України 6 грудня. Вироком Зарічного районного суду Сум сьогодні затвердили угоду про визнання винуватості, укладену між прокурором і обвинуваченим. Була уложена угода між Свинярським і прокурором, що він визнає вину і 69-те, ніста нісого присіла, 4 роки. Суд затвердив цю угоду. Він погодився з призначеним йому покаранням у 4 роки, так само, як і прокуратура. Тобто він оскаржувати це рішення, в принципі, не має права. Він погодився з тим, що це остаточне рішення, і протягом 30 днів, через 30 днів воно набере законної сили. Нагадаю, вибухівку виявили правоохоронці у пакеті з-під молока. За інформацією СБУ, вибух планувався потужністю у майже 2 кілограми тротилу. Це означає, що вибухова хвиля могла б становити до 100 метрів. Запросили на виставу, а потім не пустили. Родини загиблих військових не потрапили вчора до театру імені Щепкіна. Там мали переглянути виставу «Чужий», яку відвідала дружина президента України Марина Порошенко. Нам дали білети, ми віддали людям. Ну, коли прийшли к театру, то сказали, що спектакль відміняється. Ну, відміняється, відміняється. Хтось заболів, світ виключили, все, всі розійшлися і все. І було обідно потім, коли ми узнали, що спектакль все-таки состоявся. І, ну, для якогось узкого круга. Я не проти тих, хто участвував. Наверняка, ті, там, по моїм даним, там діти були якісь. Вони потребують цієї уваги не менше, ніж сім'ї погибших. Жінки одягають якісь плаття нарядні, мужчини підтягуються. Утром всі знали, що так буде. Позвоніть тим, кому ви дали ці безплатні білети. І ніхто б не прийшов, ніхто б не обиделся. Показати виставу «Чужий» спершу планували 21 березня на сцені театру для дітей та юнацтва, повідомив арт-директор фестивалю «Чеховфест». Тоді запрошували й дружину президента. Потім змінились і час, і місце. В неї був робочий візит із президентом кудись, я не знаю, і тому нам довелося переносити. Ми перенесли на велику сцену, а знов-таки потім довелося переносити на малу сцену. Вийшло так, що через те, що це безкоштовні квитки, вони не були придбані через інтернет, то в нас не було зовсім ніяких контактів з тими людьми, і ми, що могли, це у соцмережах ми виклали вірну афішу, тобто вона була. Знов-таки, щоб не було ніякого скандалу, ми абсолютно адекватні, нормальні люди, ми вибачаємось за незручності, що люди не змогли потрапити на виставу. І хочемо запросити тих самих людей безкоштовно переглянути цю виставу у театрі для дітей та юнацтва. Це відбудеться у квітні. До цього насправді має відношення
Ну, адміністрація президента, не знаю, тобто вони все одно все вирішують. Ми люди, які вже працюють в умовах, які нам надають. Тобто було 800 місць, сказали, що буде 40 місць. За інформацією Інни Битюк, прес-секретарки дружини президента України, про камерну зустріч була домовленість з самого початку. Виставу «Чужий» за оповіданням «Гидке качення» Андерсена показували в рамках фестивалю «Чехофест 2018». Підготували її діти-сироти з Сумського дитячого будинку, а також вихованці Сумського центру соціально-психологічної реабілітації для дітей області. Читали твори Остапа Вишні. Сумське училище мистецтв і культури зібрало учасників 11-го всеукраїнського конкурсу читців імені Павла Губенка. Сьогодні відбувся перший конкурсний день. Товчеться зранку до ночі по хаті, і спини не розгина від роботи тієї каторжної. А воно тобі, батько, вийде, люльку скрутить, пихкає і жаліться перед сусідами. От у тебе й пане добро. Два сини, а у мене Ониська та Оляна. Тьфу, бабське військо. Естрадний номер я склала разом зі своїм викладачем, заслуженим артистом України Іваном Івановичем Лиманським. А твір Остапа Вишні називається «Тапокиш». Я коли прочитала цей твір Остапа Вишні, я знайшла відклик своїй душі, і він мені одразу сподобався. І я уявила, як я його донесу до глядача, і це мені сподобалося, і його взяла. Один твір Остапа Вишні і один будь-якого українського письменника-гумориста або свій власний продекламовані зі сцени – такі умови конкурсу читців. Окрім сумських учасників, приїхали студенти з Харкова, Мелітополя, Олександрії та Одеси. Я передивився дуже багато творів Остапа Вишні. Читав, вибирав. А ви бачите, що вже неділя закінчується і скоро їхати треба на конкурс, треба щось вибирати. І мені підвернулося такий твір, як «Що таке є свиня?». Дуже цікавий твір, я не думав, що щось таке можна зараз на цій сцені через деякий час можна буде розповісти. Як вважаєте, в чому секрет вдалого виступу? Вдалий виступ заключається в тому, що було велике бажання, і щоб ти вийшов на цю сцену і доніс глядачу, і те, що в тебе є на душі, і що він відчув твою радість, твоє відчуття до гумору. Які у вас будуть критерії до оцінювання виступів учасників? Ну, перше – це майстерність виконання. Не просто знання тексту, а вміння донести твір. От. А це не так то просто. А якщо ще вважати, що Вишня, він все-таки чоловічий і так далі, значить, дівчата попадають в певні межі. І вийти з цих меж – це досить тяжко. Ну, вміння донести, як від автора, вміння показати характери. Трьох кращих цьогорічних читців оголосять завтра. Тоді ж о 12-й вони візьмуть участь у заключному концерті переможців. Ми запровадили таку нову номінацію в заключному концерті переможців. Переможці минулого конкурсу виступають в нашому заключному концерті переможців. То я хочу сказати, що дует, який в минулому році отримав перше місце з Чернівців, цей дует написав під враженням проведення конкурсу, написав дуетну таку композицію. Гумор про конкурс наш. Іде вона до хліву, бере налигача, налигує мене і веде напувати. А воно січень, холодище, що аж птиця падає. Йду я, реву, не напувай мене холодною водою, от заклякну. А вона не розуміє. Тика мене тою мордою в корито, а там не вода, а крига. Анна Книж, Сергій Мілевський, на часі новини. Розпис по шовку як мистецтво його презентувала Ольга Дрига. Її експозиція шовкових жіночих та чоловічих аксесуарів під назвою «Із глибин душі» відкрила сьогодні у Сумській міській галереї. Як саме відбувається процес створення деталей колекції та де побувала виставка – далі у сюжеті. Півтора десятка шовкових хустинок, на кожній свій візерунок. Створення таких аксесуарів починається з вибору матеріалу та продумування ескізу. Цей ескіз я перенесу на шовк,
от з помощью контурів батіка, і далі починаю працювати з цветом. Цвет йде від світлого к темному. Тобто спочатку це роботи, всі роботи многослойні. Робота печатається на шелке з помощью большого цифрового, можемо це так представити, як большой цифровий принтер. І края обрабатываются вручную. Мне очень хотелось сделать фабричное качество. Мы можем потрогать, что ручной шелк, он становится более плотным после проработки тканями, то есть он не настолько приятен носке, как, скажем, фабричные ткани. А мне очень хотелось именно сделать очень качественно то, чтобы этот шелк был мягкий и приятный к телу. Поэтому я, конечно, думала о фабричном производстве. Если мы говорим о фабричном производстве, конечно, хочется сделать уже какую-то небольшую елементированную колекцію. Корінна сумчанка майстриня наразі живе у Франції. Перша її виставка відбулася у 2015-му. З тих пір їх було близько 10. Організовувати вернісажі допомагав її наречений. It's important to me Olga's art helps her develop as a person. Я хочу, щоб вона розвивалася у виборному напрямку. Хочу, щоб вона реалізувалася як особистість. Це важливо для мене саме тому, що це важливо для неї. Що стосується цієї виставки, це прекрасно, що вона презентує свої роботи у рідному місті і показує багатство та глибину своєї колекції для людей, які для неї були. Talent and the richness of her artistic talent. Якість та художня цінність, за словами куратору проєкту Римми Миленкової, поєднання цих характеристик складає основу колекції. Ми бачимо в цьому велику художню цінність, тому що перш за все це роботи виконані руками, а тільки потім скановані, віддруковані і так далі, запущений технологічний процес. Цікаво, що вона користується технікою батіку, адже це техніка надзвичайно складна. Дуже складні у використанні фарби, дуже складний процес, особливо процес закріплення фарби на тканині. Він є достатньо складним, тому мало хто доводить батік до такого результату, до якого змогла його довести пані Ольга. Експозиція побувала у Франції, Німеччині, Швейцарії. В Сумах вона триватиме до 15 квітня, після чого шовкові хустки Ольги Дриги будуть представлені на тижні високої моди у Нью-Йорку. Діана Крахматова, Сергій Мілевський. На часі новини. У Сумах завершився фінал чемпіонату України з гандболу серед дівчат. За золото турніру боролись 16 команд протягом 5 днів. У фіналі зустрілись колективи двох вікових категорій. Сьогодні на паркеті легкоатлетичного манежу грають ті, хто вийшов переможцем у другому колі. У фіналі за золото серед команд 14 років зустрілися столична команда «Стрімкий м'яч» і «Тернівка». Киянки домінували спочатку, утім їхні опонентки рахунок зрівняли. Друга половина гри закінчилася з рахунком 23-23. Переможця обирали за семиметровими китками. За підсумком, столичні гандболістки отримали золоті нагороди чемпіонату. Лігли пораніше спати, дуже хотіли б виграть. Дуже щасливі, що виграли. Дуже повезло нам. Ми всі дуже старалися і хотіли цього. І головне – бажання. Ми взагалі все время стремились їх виграти, і вийшло. В цей раз теж вийшло. Ми дуже раді. Гра дуже понравилась. Достойний фінал чемпіонату України серед дівчат. Соперник дуже хороший. Команда Терновки вийшла і по 2005, і по 2004 фінал. Тому фінал був настоящий, бойцовський, дуже класна гра. Повезло нам, значить, ми сильніші. Тренер команди «Тернівка» Олександра Злобіна коментувати гру своєї команди відмовилась. У бронзовому матчі команда з міста Конотоп перемогла команду з шостки. В тяжелой борьбе мы выиграли эти соревнования, чтобы проводить в городе Сум. Почему? Потому что были заявки из города Ужгорода, из города Ровно, чтобы провести эти соревнования. Уровень команд достаточно серьезный. Почему? Потому что здесь собрались 16 лучших команд со всей Украины и, соответственно, показывают достойную игру, чтобы идти дальше и развиваться. Серед команд у 13 років золото здобула команда «Дюс США-2» міста Київ. Дівчата з Тернівки цієї вікової категорії оформили срібний дубль. Бронза дісталася гандболісткам столичного стрімкого м'яча. Маргарита Сахно, Марина Максименко, Владислав Бурнаков. На часі новини.
Це все на сьогодні. Завтрашній новинний день о 7:30 з вами розпочне моя колега Марина Максименко. Гарного вам закінчення дня. До зустрічі.